Світові тренди та новинки медіавиробництва у Києві вже вдев'яте стартував найбільший у Центральній та Східній Європі медіафорум «Київ Медіавік». Серед новинок – серіали. Вже в листопаді українські глядачі побачать перший спільний міжнародний проект – 10 серій «Принципу насолоди» режисера Даріуша Яблонського. Знімали стрічку «Чехія, Польща та Україна». Продакшн-компанія «Стар Медіа» представляла нашу країну. За сюжетом кримінальної драми, слідчі з трьох країн розслідують убивства, які були скоєні одночасно в цих країнах. Перший сезон серіалу вже показали на платному каналі в Польщі. Високі рейтинги підштовхнули творців до продовження. Драматурги вже пишуть сценарій другого сезону. Це дійсно такий перший експеримент на такому рівні, коли, так сказати, там, да, три країни, причому на рівні їх там каналів першого ешелона, да, і з таким бюджетом, да, це перший такий проект. Саме складне було договоритися. Тому що коли вже діло пішло, то далі все вже було, всі професіонали, і все було нормально. Нужно знайти історію, яка, прежде всего, буде понятна аудиторії нескольких стран. І в девелопменті постійно об этом думати. Я думаю, що дуже важливо було, що була створена така рейтинг-рум, в якій, крім головного автора, який був у нас поляк, польський драматург, був в рейтинг-румі чеський сценарист, був український сценарист, которые отвечали за наши линии, грубо говоря, за українські лінії, да? За ті события, которые происходят здесь. Це дуже таємнича, дуже загадкова історія, за якою ти маєш слідкувати, яка затягує тебе повністю. І секрет того, що за всім цим стоїть, тримається до кінця серіалу. Цей серіал для людей, які справді думають. Українські актори найсерйозніші, я це дуже ціную. Тут дуже хороша акторська школа, заснована на методі Станіславського. Вони справді вживаються в роль більш ніж на 100%. Це фантастично.